Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 листопада. Сьогодні у випуску. Еспланада – перезавантаження. Будівельники мають відкоригувати план забудови мікрорайону відповідно до нового законодавства. Спростити і здешевити розмитнення автівок із європейською реєстрацією. Водії Сумщини приєднались до всеукраїнської акції громадської непокори. Грамоти подяки та орден Святої Ольги. У Сумах нагородили переможців та призерів чемпіонатів Європи і світу із бойових мистецтв. Школа та садочок із зеленою зоною чи бетонні колодязі в щільній забудові нового мікрорайону. Проблема із забудовою еспланади вийшла на обласний рівень. Врегулювати конфлікт між забудовником та жителями взялися в обласній адміністрації. Головна вимога очільника області Миколи Клочка – будівництво еспланади має відповідати новим будівельним нормам. Ситуація з забудовою житлового комплексу «Еспланада» давно спричиняє суспільний резонанс. Забудовники і жителі ніяк не дійдуть згоди щодо наповнення інфраструктури нового мікрорайону. Перші, за словами людей, дбають лише про максимальне зведення житлового фонду, в той час як жителям потрібні дитячий садок, школа, зелена зона, тобто комфортні умови проживання. Аби розібратися у проблемі, за круглим столом зібралися представники мерії, забудовники, жителі мікрорайону та обласні посадовці. Ми всі бачимо реально, що мешканці захищають свої права. Вони на це мають право, правильно по великому рахунку роблять. Якщо у них є питання, то ви маєте дати на них прозорі відповіді. І тоді не буде такого, взагалі такої ситуації б не було. Тобто, давайте щось скажемо, десь ви в плані комунікації не допрацювали. Каменем спотикання присутні називають обов'язковий, але досі не затверджений план детальної забудови мікрорайону, в якому і мають бути ці об'єкти соціальної інфраструктури. Проте будівельники все ж продовжують роботи. Містобудівна ситуація дісталася вже в такому стані, в якому вона зараз є. Звичайно, що для того, щоб не зупиняти ні в якому разі будівельну галузь, в тому числі найбільшого забудовника в нашому місті, мабуть, і в області, було прийнято рішення прийняти першу чергу детального плану території, вже з тієї ситуації, яка склалася, і надати їм змогу все-таки будувати. Без нормального затвердження розміщення школи і проєкту дитсадка, частково нового корпусу Рум'яника і нового корпусу повністю дитсадка зі сторони вулиці Харківської, ніякого затвердження детального плану території не буде. Забудовники ніби не проти піти на зустріч жителям мікрорайону. Аби задовольнити їх вимоги, пропонують розширити вже існуючий дитячий садок та добудувати 30-ту школу. На сьогоднішній день дійсно затверджена перша черга еспланади. І того ми отримуємо на цій території, яка уже сформована, на 120 місць добудову до дитячого садка «Рум'янець» і 400 місць – це НВК, яке будується рядом. По школам. Школа, виходить, якщо добудувати так, як ми говоримо, і використовувати ті всі можливості, що сьогоднішній день там є, на 1080 місць. Тобто, якщо брати по нормам, по сьогоднішнім діям, коли розроблявся проєкт, то цього достатньо. На думку освітян, такий компромісний проєкт проблеми не вирішить. І це не примха посадовців, а вимоги закону про нову українську школу. НВК – це перший, другий клас, де є навчальний процес початкової ланки з ліжечками. Такого зараз, щоб ви при проєктуванні, щоб ви знали, що потрібен дошкільний заклад освіти повноцінний і повноцінна школа, де буде початкова школа, де буде середня школа і де буде профільна школа. Якщо ви набудуєте і ви скажете НВК, це ви зараз не знімете цієї проблеми. Ви наберете дітей в перший, в другий клас, а потім у батьків знову ж виникне питання, куди далі йти далі школярам. Тобто ви потім їх почнете розсовувати по іншим закладам міста. Більше того, за словами головного архітектора Сум, проєкт еспланади, за яким ведуться роботи, вже не є дійсним. Бо з 1 вересня в Україні діють нові державні будівельні норми, яким він не відповідає. Я за своїм підписом 2.10 направив листа на Сумбуд і на розробника стосовно того, щоб відповідно до роз'яснень Мінрегіонбуду підписаний Перхолазе привести відповідність незатверджену містобудівну документацію
такою, як є, детальний план території забудови еспланади. На даний час ніякої інформації з Сумбуда немає. Забудовники продовжують працювати, а жителі мікрорайону та депутати міськради після проведеного консультативного опитування наполягають, потрібен новий проект, можливо, і не один, і його публічне обговорення. Це однозначно комплексний підхід до будівництва всього мікрорайону. Жодних черг цієї ганьби, коли в цьому році затверджував рішення виконкому, 5 або 6 будинків не може бути. Дитячі садочки, паркові зони, дошкільні навчальні заклади, школи і так далі, це має бути елемент всієї комплексної картини. І це вимагає громада. Це перше. І друге, дуже проста річ, шановні забудовники, архітектори. Громада вимагає, щоб ці моменти, всі ці проекти відповідали вимогам діючих будівельних норм. Згідно з ними, максимальна щільність забудови при 10 і вищі поверхових будинках не може перевищувати 30%. Сьогодні ж, говорять активісти, точних розрахунків не мають ні в департаменті архітектури, ні самі будівельники. Нові ДБН забороняють автостоянки всередині мікрорайону, і максимум уваги в документі приділено комфорту жителів. Нагадаємо, що минулого разу архітекторська спільнота не затвердила на містобудівній раді проект, бо, на їх думку, будівельники роблять акцент виключно на житловій забудові. Я вважаю, це чисто механічне таке питання. Тут нема ніякої політики, нема ніякого піару. Треба все привести до вимог чинного законодавства і дати актуалізовану інформацію. І все. І подати цей проєкт на містобудівну раду, треба знайти золоту середину, пропорцію золоту, скажімо так, щоб і забудовнику було цікаво, прибутково будувати там квартири, і мешканцям, ті, які живуть, які будуть жити, теж було комфортно проживати. Створити комфортні умови проживання, знайти ту золоту середину, а помирити нас може тільки державні будівельні норми. Тож, проблема, констатують учасники наради, є, проте кожен доводить свою правду. Заслухавши усі аргументи, голова адміністрації озвучує свою пропозицію. Всі мені спорять, що жилье повинно строїтися. Второе, всі согласні з тим, що жилье повинно строїтися согласно строїтельних норм. Третє, должен бути проект, для этого должен бути проект, который должен бути утверджен соответственно этим нормам. Все. Так давайте это сделаем в конце концов и построим. Там застроим так, как оно надо. А кто будет ее строить? Не нужно архитекторам втягивать нас в свои там, кто у кого лучший проект, понимаете? Всі достойні, всім хватить роботи. За пропозицією Миколи Клочка, зацікавлені сторони мають сісти за стіл перемовин. Цього дня сторони конфлікту домовилися про чергову зустріч наступного понеділка на території забудовника, який пообіцяв надати план зі змінами. Про результати цієї зустрічі мають доповісти очільнику області. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Автобус без шофера подорожує містами України. Транспортний засіб «Фантом» шукає найсумлінніших водіїв, що дотримуються правил дорожнього руху. Одним із таких виявився сумчанин Євген Янковий. Більше подробиць у сюжеті. Спільний проект Нацполіції та консультативної місії Європейського Союзу «Керуй» запустив на дороги України автобус-привид. Обладнаний таким чином, ніби за його кермом нікого немає. Досить незвичайний вигляд автобуса символізує безвідповідальність водіїв на дорогах, адже сам проект націлений акцентувати увагу водіїв та пішоходів на дотримання правил дорожнього руху та відзначити у кожному місці найсумліннішого з кермувальників. Сьогодні ми реалізуємо цей проект, тому що насправді жахлива ситуація на дорогах. Якщо ми там будемо, і Національна поліція звітується про зниження, насправді воно є. Але коли гинуть більше 2,5 тисяч громадян України і гостей, неважно, людей на Україні, на українських дорогах, це тільки за 10 місяців поточного року, із яких 144 дитини, ця цифра дуже занепокоює. Сумчани, які прийшли подивитися на автобус-привид, підтримують ідеї акції «Керуй». Во-первых, насколько я знаю, это же все сделано, вот эти дизайн самого автобуса из пострадавших автомобилей в ДТП. Это, я считаю, для всех водителей это очень полезно, очень ценно воочию посмотреть на то, что может случайно, по неопытности, по какой-то большой случайности случиться в каждое мгновение. Суми – перше місто, де в рамках акції «Керуй» відзначили кращого водія. Організатори говорять, розшукували їх 2 тижні. За цей час на сторінку акції «Керуй» у Фейсбук надійшло понад 1000 заявок з історіями претендентів.
Були декілька критеріїв відбору. По-перше, це були ті водії, які мають досвід стажу за кермом не менше, ніж 5 років. Це відповідальні водії, які однозначно підтримуються їх оточенням, і всі в їх оточенні кажуть, що вони не порушують правил дорожнього руху. Вони не мають порушень правил дорожнього руху згідно з нашою інформацією, да? І мають таку соціально важливу історію того, чому саме вони повинні стати кращими. У Сумах за цими критеріями кращим водієм став 31-річний Євген Янковий, за освітою інженер-механік. Починав водієм маршрутного автобуса. Тепер заступник директора комунального підприємства. І зараз чоловік постійно за кермом. Один із кращих водіїв країни охоче ділиться секретом відповідальності на дорозі. Треба просто робити свою роботу на всі 100% і все. І думати в першу чергу про пасажирів. За спиною сидить дуже багато пасажирів, дітей, бабушок, молодих людей, які хочуть жити, які хочуть процвітати. І ти від тебе, від твого керування залежить їхнє життя. До сумлінності на дорозі Євген привчає свого сина Максима. Хлопчик уже визначився із майбутньою професією, планує піти слідами батька. Та гордо наклеює першу наліпку з іменем кращого водія країни на автобус. Загалом в рамках проекту буде відзначено 10 водіїв-переможців. А наступне місто, куди прямує автобус-привид – Полтава. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Водії «Євроблях» обмежили рух по всій Україні. До всеукраїнської акції громадської непокори долучилися сумські водії та представники партії «УКРОП». Вимагають змінити законодавство, спростити розмитнення автівок із європейською реєстрацією та зробити їх доступними для кожного українця. З самого ранку близько 100 сумських власників автомобілів з єврономерами частково обмежили рух на автошляхах Суми-Ромни, Київ-Москва, Суми-Юнаківка. Водії говорять, долучилися до всеукраїнської акції «Непокори». Вимагають спрощення і здешевлення процедури розмитнення автівок із польськими та литовськими номерами. Я виступаю за захисту своїх прав, за доступну розтаможку для всіх громадян України. Максимальний розмір, мабуть, 1000 євро. Це максимальний. А скільки вони хочуть? А вони хочуть на порядок більше. Зараз дуже бідне населення. Розтаможка повинна бути от 500 євро до 1000. А вони зробили по 3000, по 4000 євро. Хіба це розтаможка для людей? Ці всі законопроекти, що подала Южаніна, вони зроблені для олігархів. Для тих, хто займається новими машинами продажу. Не для людей. Володимир – один із тих, хто вимагає, щоб із формули ставки акцизу прибрали коефіцієнт віку машини, через який вартість розмитнення авто перестає бути доступною, оскільки коштуватиме дорожче самого авто. Я придбав авто за 1500 євро. Якщо розтаможить машину, мені треба віддати 2800. Де справедливість? Я не бачу. Правительство набиває кармани, а ми страдаємо. Правительство треба міняти. Вони зажралися. Скільки будете часу мітингувати? Які подальшики, якщо вас не почують? Зараз мітингує вся Україна. Будемо день, два, три, 10, 20, поки президент не наложить вето. 8 листопада Верховна Рада ухвалила два законопроекти щодо розмитнення закордонних автомобілів без урахування вимог громадськості. Партія «УКРОП» спільно з громадськими активістами підготували близько 80 пропозицій до законопроєктів. Подали їх народні обранці Олександр Шевченко і Тарас Батенко. Але, кажуть обурені укропівці, їх так і не розглянули. Багато громад працює за кордонами, які мають свої автомобілі там. Вони, згідно нового законодавства, не можуть приїхати до себе додому в Україну цим автомобілям, тому що вони повинні внести гарантійний внесок в сумі митного платежа. Громада міста Сум вирішила тут стояти доти, поки президент або не накладе вето на свої на прийняті закони з цими євро-номерами і не доробить їх з поправками. Бо поправки не були розглянуті, з 80 поправок було розглянуто тільки 7 поправок. І ці поправки ніяк не стосуються звичайного громадянина. В українському об'єднанні патріотів пропонують спростити умови везення автомобілів з-за кордону і зробити їх доступними для кожного українця.
Ви самі бачите, скільки активістів тут зібрались. Всі вони виступають за доступне та прозоре розмитнення автомобілів, які завозяться до нас з-за кордону. Адже нинішні ціни, які діють на покупку транспорту, вони неприйнятні для пересічного громадянина, для українця. Тому ми тут зібралися, щоб донести нашу позицію до Верховної Ради. Вона повинна погодити всі правки, які раніше були погоджені з активістами. Самі ж власники автівок на іноземній реєстрації налаштовані рішуче. Акцію непокори називають безстроковою і вже встановили намети, в яких чекатимуть виконання своїх вимог. В сумському укропі говорять, якщо їх не почують, готові вийти під стіни адміністрації президента. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Порив на пориві. Таку картину бачать жителі Сум з початку опалювального сезону. Які причини призводять до збільшення теплових втрат у тепломагістралях? Та чи існує механізм захисту прав споживачів? Дивіться далі. Серед містя. Харківська 1/1. Прямісінько посеред двору – величезна яма. Для жителів уже вкотре це означає лише одне – відключення опалення. Правозахисник Олександр Соколов регулярно отримує скарги на якість тепла і відсутність гарячої води, зокрема й у цьому будинку. І на його прикладі демонструє, в якому стані знаходяться комунікації. От яркий примір, посмотрите. В лотках у нас зараз знаходяться ржаві труби, всі вони без теплоізоляції. У нас з задвіжками аналогічні проблеми. Із-за того, що вони знаходяться теж от так в воді продовжительне час, вони теж ржавіють. І вони фактично не виконують свою функцію. Люди будуть знову звертатися до нас і ругатися, і до них дзвонити на гарячу лінію, що нет должної температури в домі. Її не буде. Понимаете? От все, що ми зараз наблюдаємо, це от якраз результати халатності і бездіяльності як чиновників, так і тепловиків. В 10 метрах від свіжого розриття недавнє. Чим же закінчилось устранення аварії на гарячій воді? Нова труба, яку вони вложили, вона не теплоізолірована. А відсутність теплоізоляції на трубах, говорить Олександр Соколов, це додаткові тепловтрати. Як наслідок, люди платять немалі суми, не отримуючи якісних послуг. Прямуємо до теплової камери, там картина така сама. Бачите, от всі труби, які там, зараз давайте ще більше відкрию, всі труби не теплоізоліровані. Це значить, що то качество услуг, которое получают сумчане, оно ниже плинтуса. А с новыми тарифами с января следующего года они хотят, чтобы люди платили за горячую воду почти 98 гривен, за отопление 1600. За что платить? Ситуация с поривом у Сумах явище массове, добре знайоме містянам. По суті, по тому, як зроблені теплотраси, голі труби, то, звичайно, ми підігряємо окружаючу середу і платимо за це великі гроші. А в квартирах 18 градусів або ще холодніше. Як споживачу захистити свої права, скласти акт претензій? Для цього люди мають запросити представників теплоенерго. Це єдиний механізм, але на переконання Олександра Соколова, він, на жаль, неефективний. Перед приходом представитель теплоенерго приходит вот такое здание, центральный тепловой пункт, подкручивает, увеличивает подачу теплоносителя, потом идет в эту квартиру и замеряет температуру горячей воды или же температуру воздуха. И, конечно, после его прихода, после того, как он подкрутил, температура увеличивается, и человек даже не может потребовать перерасчета. Вирішувати питання у сфері ЖКГ потрібно комплексно, впевнений лідер партійної команди Євгенія Мураєва наші, аби врешті у Сумах не трапився реальний колапс у сфері теплопостачання. Чтобы люди поняли, что защитить их закон не может. Те депутаты, которых они выбрали, ничего в принципе не делают в этом направлении. И вывод остается один – выбирать тех людей, которые будут писать качественные законопроекты, если люди действительно хотят не оказаться в ситуации, в которой оказалась треть города Сумы, когда осталась без тепла. Жанна Світлакова, Андрій Чишенко, АТВ. Грамоти, подяки та орден Святої Ольги. У Сумах нагородили переможців та призерів чемпіонатів Європи і світу. Із міжнародних змагань спортсмени привезли 40 медалей різного ґатунку. Детальніше у сюжеті. Тимур займається спортом більше 10 років. Головне захоплення – боротьба. Я дуже багато змагався на змаганнях, такі як обласні, всеукраїнські. Був чемпіоном України та в мене є розряд кандидат майстра спорту.
З останнього чемпіонату в Італії вихованець обласної ДЮ США привіз одразу 2 золоті медалі. На чемпіонаті світу з кікбоксингу переміг у 2 вагових категоріях. Я далі планую своє життя будувати по спорту та змагатися далі. Із Чехії, де у жовтні пройшов чемпіонат світу з комбат-дзю-дзюцу, сумчани також повернулися з нагородами. Останні соревнування у нас були в Чехії, це чемпіонат світу і чемпіонат Європи. На чемпіонаті світу у мене вийшло стати першим, а на чемпіонаті Європи я, к сожалению, проіграв, але потім змог боротися за третє місце. Літо і осінь 2018-го були насичені спортивними подіями, розповідає керівник профільного управління. По-перше, чемпіонат світу з греплінгу в Баку, по-друге, це був чемпіонат світу з панкратіону в Мінську, це був чемпіонат світу з комбат-дзюдзю в Чехії і в Італії це був чемпіонат світу з армспорту. Сумчани вибороли 40 медалей різного гатунку. 15 спортсменів здобули титул чемпіона світу. Сумщина вкотре підтвердила статус одного з найбільших спортивних регіонів нашої країни. Я впевнений в тому, що такого успіху наперед усе вдалося досягти завдяки не нашій підтримці, а вашій самовіддачі і вірі в перемогу, а також тренерській роботі. Депутати Сумської обласної ради говорять, фінансова підтримка спорту в області дає свої результати. В цьому році практично вдвоє збільшився бюджет по спорту. Ми побачили, що збільшилось фінансування на учебно-тренувальні збори, як по олімпійським, так і по неолімпійським видам спорту. Сьогодні наш розділ спорту приймає участь і в проєктах по фінансуванню з Мінрегіону Буда, це ще обласна ДЮ США, де в тому році був зроблений ремонт. І це найкращий ігровий зал в області. І в цьому році робиться достройка другого етажа, там де будуть борці тренуватися. Також в цьому році, дай Бог, і конна школа відремонтується. Серед нагороджених – сумчанка Анна Затилкіна. Дівчина стала чемпіонкою Дефлімпійських ігор, тобто олімпіади для людей з вадами слуху. Згідно з указом президента, отримує орден княгині Ольги 3-го ступеня. Всі спортсмени і їх тренери отримали грамоти і подяки від обласної адміністрації та ради і міського голови. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, ATV. На злітно-посадковій смузі Сумського аеропорту вперше відбувся масштабний осінній забіг 2018. Скільки атлетів змагалися у швидкості, хто встановив унікальний рекорд і отримав диплом Книги рекордів України – дивіться далі. Сумський аеропорт уже двічі в своїй історії приймав етапи чемпіонату України з дрегрейсингу, швидкісних перегонів крутих автівок. Тож не проблема, щоб на ідеально рівній трасі з літно-посадкової смуги провести і біговий осінній марафон. Перед стартом учасникам додають драйвового настрою, запальні ритми розігріваючої зумби. Суми Еапод Ocean Run 2018 – це перше в історії сумської злітки спортивне свято для любителів бігу віком від 16 і до 60+, на дистанціях 5 і 10 кілометрів. Це один із найбільш таких етапів за кількістю людей, вже більше 200 спортсменів, і мені дуже приємно, що не лише, як завжди, сумчани активні, а ще й є представники з районів Сумської області. І це говорить про те, що вся Сумщина сьогодні розвиває легку атлетику, розвиває такий волонтерський рух. Приємно відзначити, що от поруч з розвитком спортових досягнень, відкриття Центру олімпійської підготовки з легкої атлетики, успіхів наших сумських спортсменів на чемпіонатах України та, власне, Європи з легкої атлетики. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Серед учасників масового старту й сумчанин – молодший сержант Ігор Лугина. Він налаштований на свій власний рекорд. Проходячи дистанцію, виконує ще й обов'язковий комплекс спеціальних вправ із кросфіту. Учасники забігу долають свої обрані дистанції. І ось на фініші перша переможниця. Під овації вболівальників фінішує і особливий марафонець. Такий забіг в Сумах проводиться вперше. Сум Аеропорт Ран, забіг по злітно-посадковій смузі. Таких забігів в Україні лише один, крім нашого, ще був у Харкові. Ми дякуємо партії «Солідарність», яка нас підтримала величезну в
величезний вклад внесла в нашу організацію, оскільки ми вперше на своїх забігах спробували чіпову систему, не потрібно реєструватися вручну, вони оплатили. І також дали подарунки там для переможців. Також дякуємо Марині Нагорній, яка допомагала і контролювала саму організацію. Церемонія нагородження учасників відбувається у кожній з вікових категорій. Найбільше ж оплесків і овацій підтримки найможнішому учаснику Ігорю Логині. Книга рекордів України, диплом нагороджується Ігор Олександрович Логіна за встановлення рекорду України категорія «Спорт спецпідготовка». Область досягнення – 10 кілометрів на інвалідному візку за допомогою тільки рук, включаючи силові вправи програми «Кросфіт» на протязі всієї дистанції. Мета встановлення рекорду – показати особистим прикладом іншим, що людина-інвалід першої групи, яка, пройшовши пекло війни, має ціль до повноцінного життя, де фіксовані результати. Подолана дистанція – 10 кілометрів, натрачений час – 1 година, 45 хвилин, 22 секунди. Місце фіксації рекордів, місце суми – Україна, аеропорт. Вітаємо Ігоря, це дійсно дуже круто, він отримав такий подарунок. Молодець! Марафонці задоволені, святкують перемогу і чудовий день у Сумах. Немножко шокировал аеропорт. Я, кстати, не знал, что он здесь есть. Мы когда все регистрировались, говорят, а что, в Сумах есть аэропорт? Вот. Ну, так нормально. Хорошая погода, понравилось. Очень интересное мероприятие. Мне очень понравилось. Я тренировалась всего лишь один месяц. У меня был план тренировок соответствующий, ну, что позволило мне вложиться в час. Ну, скажем, как для новичка, это отличный результат. Організатори ж запрошують на новий старт. 17 грудня у Сумах відбудеться забіг до Дня Святого Миколая. Тетяна Полозов, Руслан Павлов, АТВ. Україна перемогла Косово. Знімальна група АТВ побувала на вирішальній грі турніру, де визначили володаря Кубку Сумського району із футболу серед аматорів. Ним став футбольний клуб «Україна» із Токарів. Подія року і день, якому передували важкі наполегливі тренування. Фінальна зустріч Кубку Сумського району з футболу серед аматорських команд відбувається на головній футбольній арені області – стадіоні «Ювілейний». Відданих шанувальників футболу не злякала навіть осіння холоднеча. Ми палко вболіваємо за нашу Косовщину. Тому що вона найкраща команда. Ми хочемо виграшу та Кубку. Косовщина переможе! Суперником ФК Косово є Україна, Токарі. Гравці у червоній формі доволі активні гості у штрафному майданчику синіх. Триває пристрілка, врешті Україна заробляє кутовий, після розіграшу якого рахунок стає 1-0. Після першого не забарився і другий гол. Це всі неприємності, що трапилися із командою Косово у першому таймі. Другий тайм сині розпочали доволі активно, але відіграти бодай один м'яч так і не змогли. Натомість Україна ще двічі порадувала вболівальників. Емоції, звісно, дуже хороші, тому що 4-0 все-таки в фіналі, тільки радість і удовлетворення. Подякувати хочу Дорошенку Геннадію Володимировичу. Ця людина дуже багато зробила для районного футболу. Йому дуже велика дяка і шана за підтримку району і села, і, ну, і просто спорту. Срібними медалістами Кубку стає команда Косово з Косівщини. Хлопці хоч і програли, але жодних образ і нарікань. Поводять себе, як і годиться, справжнім джентльменам. Суперник дійсно сьогодні краще виглядав, може, навіть більше хотів побідити. І я думаю, що вони заслужено сьогодні добились побіди, дійсно. Цей турнір дуже впливає на популяризацію футболу в регіонах. Знаєте, в кожній деревні у людей не так багато радості в даний момент в нашій житті. Тому так же саме приємно, коли люди збираються на вихідних, приходять на футбол, болять, підтримують свої команди. Тому це дуже-дуже великий плюс. Хотілося б, щоб це розвивалося як можна більше. Дуже радий, що в Сумському районі футбол поставлений на такий серйозний професіональний рівень. Радий за Сумський район, що все-таки ми можемо організуватися. І Сумський район завжди був, є і буде, залишиться кращим. 300 матчів за рік. Таким урожайним на спортивні події став 2018 для Сумського району. Райдержадміністрація та її керівництво докладають усіх зусиль, аби в улюблену гру мільйонів мали змогу грати від малого до великого. Майже 20 команд дорослих, 10 юнацьких і 6 ветеранських. Цифри, що свідчать про активну участь району у футбольному житті Сумщини.
Робота була колосальна проведена. Подякувати голову адміністрації Дорошенка, голову районної ради Сологуба, депутатський корпус, які сприяли, допомагали командам. Були виділені кошти на підтримку команд районних. Реальна підтримка дає реальні результати. Жителі Сумського району отримують задоволення від улюбленої гри. Хто на трибунах як вболівальник, а хто як гравець на футбольному полі. Головне, що об'єднує всіх – гордість за свою команду і район, який дав їм можливість сповна відчути командний дух і радість дружніх рукостискань. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся з нами.